Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24-го каналу. Мене звати Анастасія Норіцина. І сьогодні разом зі мною ваш улюблений військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, ради вітати. Слава Україні! Слава! Українські воїни продовжують хоробро стримувати російського агресора, завдаючи ворогу великих втрат. Так ситуацію на фронті описує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він нині працює на одному із найгарячіших напрямків. Під час роботи в бригаді ухвалив низку рішень, спрямованих на посилення стійкості і ефективності нашої оборони. А також він оприлюднив фото свого візиту до наших військовослужбовців, але нічого головнокомандувач Сирський не сказав про ситуацію з приводу Вугледара. Пане Петре, я запитаю у вас щодо того, що там складається, наскільки складною є взагалі обставини і чи втрата Вугледару може призвести до обвалу фронту? Ну, почнемо із найголовнішого. Точно обвалу фронту не буде. Подібні ситуації у частині саме такого типу битв ми вже мали. Давайте ми нагадаємо битву за Лисичанськ, нагадаємо битву за Сєвєродонецьк і найголовніше битву за Бахмут. Нам також розривалося серце, що, мовляв, як тільки його московити візьмуть, то може бути обвал фронту. Не склалося. Панівні висоти є нашими. Те саме стосувалося і Авдіїв. Противник тиснув, тисне і буде тиснути. Ми знаємо його стратегічну мету за будь-яку ціну вийти до адміністративних проблемів Донеччини. Чи вийдуть, мій погляд, ні, не вийде, тому що кожна година, кожен день працює на нас. Нам треба протриматися ще якийсь місяць, потім обов'язково розкисне ґрунт, бо зайдуть серйозні опади, і їхня важка техніка не зможе рухатися. Не просто техніка, навіть боєць не зможе рухатися, бо коли степ мокрий, ну за винятком, якщо будуть дуже потужні морози, але щоб ґрунт промерз на якихось 30-40 сантиметрів, треба, щоб морози трималися кілька тижнів нижче мінус 15. Дуже сумнівно, що зараз у наш час глобального потепління щось подібне станеться. Тому треба дещо видихнути нам в частині негативних емоцій, бо знову в нашому інформаційному просторі розганяється неймовірно багато негативу, що, от, мовляв, після того, як ми вийдемо з Вугледару, чи по факту вийшли, може статися якась катастрофа. Все буде адекватно. Ми пам'ятаємо одне з головних правил війни: битви можна програти, однак треба виграти війну. Я страшенно люблю історичні паралелі, ви це дуже добре знаєте. 1659 рік, сучасна Сумська область, битва під Конотопом. І Іван Виговський вщент розгромив московитів. Навіть московити боялися, що Москву будуть штурмувати. Однак там ту російсько-українську війну ми програли. Бої за Вугледар коштували росіянам колосальних втрат, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. І вони зазначають, що за останні 2,5 роки, саме стільки росіяни намагалися атакувати це місто, вони здійснили тут багато невдалих штурмів і зазнали величезних втрат. Зокрема, писали, що стерли вщент 155-ту бригаду морської піхоти, ну і кидали вони туди свіжі підготовлені підрозділи. Пане Петре, чи можна сказати, що Вугледар відіграв важливу роль по знищенню найсильніших підрозділів противника? 100%, але я би не прив'язувався строго до Вугледара. Я би вийшов трошки ширше. Я би взагалі подивився на східний плацдарм більш ширшим поглядом, що в нього хочу вкласти. На східному плацдармі, у першу чергу, він найголовніший, найгарячіший, не касуємо решта, але дійсно найбільші втрати відбулися тут. За цикл сухої погоди, особливо за 90 днів літа, вони втратили сукупно більше, ніж 4,5 тисячі артилерійського озброєння. Різних калібрів. Чи це багато? Неймовірно. Якщо поділити цю цифру на 72, а це є штатна ствольна бригада, то це більше, ніж 60 бригад. За цикл сухої погоди противник утратив більше, ніж 1500 бронетехніки. Нагадаю, що штатний полк механізований – це 102-104 машини, а танкові, скажімо, 94 машини. Не кажучи вже про велетенську кількість автомобільної техніки, спецтехніки і особливо особового складу. Тільки за вересень був поставлений другий результат взагалі по всій лінії боєздіплення, котрий сягнув більше, ніж 38 тисяч. Це дуже серйозні показники, це дуже багато, але тим не менше маю нагадати, що наш противник звик воювати величезними
м'ясними хвилями. Як казав Сталін, а це їхня пряма методичка. Русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратено. Я неодноразово наголошував на пропорціях, яких сам мав можливість побачити на лінії бою зіткнення, коли у межах 12 годин, а саме так, синхронізуються і зводяться усі показники по втратах. Із нашого боку був один убитий, а з їхнього 24. Щоб ми розуміли, наскільки це велетенський порядок. До речі, Топліт також публікує інфографіку і говорить, що від початку року Російська Федерація втратила 294 тисячі солдатів, а також майже 3 тисячі танків. Ну, тобто це величезна кількість, і справді вони свого гарматного не жалкують. Ну, але прагнуть окупанти, ймовірно, захопити всю Донеччину. Росіяни готуються до штурмів на Запорізькому напрямку. Мета номер один – Роботинський виступ. Говорить про це речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в ефірі Радіо Свобода. Ну, і він каже, що Роботинський плацдарм має відкрити двері росіянам для подальшого руху на Оріхів, а далі – Запоріжжя. Чи справді є загроза, що вони там зараз активізуються? Звичайно, що є зміна акцентів, тобто концентрація сил і засобів. Це, до речі, перший закон війни. Перший закон війни так і називається – концентрація сил і засобів. Але якщо не можуть реалізувати в одній точці, обов'язково треба переключатися на іншій точці. Бо ще один із законів війни, скажімо, оборони – це підготовка контрнаступу. Якщо ми зуміємо якісно все відбити, то тоді в нас будуть передумови, щоб рухатися уперед. Чи треба аналітично про це говорити, оцінювати, зважувати в обов'язковому порядку? Але я дуже сильно сумніваюся, що вони зуміють зробити проривні операції на 10-15 кілометрів у глибину. Бо якби мали це зробити, то вони вже давним-давно це зробили. Батальйонні тактичні порядки для них проблема. Це 3 на 5 кілометрів, 3 по ширині, 5 по глибині. Саме на такі оперативні нормативи і має працювати полк чи механізована бригада. Чи буде виявлений Роботинський виступ? Мій погляд, все ж таки, ми зуміємо утримати там оборону. Ми ж розуміємо, що кожен день працює на нас. Я вже піднімав тезу і акцентував на тому, що через якийсь час погода буде нашим прямим союзником. Агентство Bloomberg нещодавно повідомляло, що проект бюджету Російської Федерації передбачає збереження у 2025 році військових витрат на історичному максимумі. І порівняно з цим роком вони збираються збільшити ці витрати на війну на чверть з 10,4 трильйонів рублів до 13,2 трильйонів рублів. А все виглядає так, що Путін начебто готується до затяжної війни, але водночас і воєнні експерти, ну і на Росії дуже активно вже починають говорити, що насправді немає у них можливості вести довго війну, бо вичерпуються ресурси, як людські, так і у техніці, ну і виготовляти, відповідно, не встигають. А Путін і справді готується до війни на виснаження? Чи це такий ось психологічний тиск більше? Те, що вони закладають чи не найбільший бюджет із часів розпаду Радянського Союзу, я не поділяю точки зору, що він історичний. Взагалі для московитів Радянський Союз доходив до того, що тратив до 15% валового внутрішнього продукту, розуміючи, який був ВВП Радянського Союзу на піці його могутності, і які є зараз російські далеко не співмірні свої між собою речі. Так, він великий, якщо перекласти на долари, бо у рублях для глядача буде дещо за складом, це 142 мільярди, це дуже багато, це третій бюджет на планеті Земля після 800 мільярдів більше, ніж американців і більше, ніж 200 мільярдів китайців. Дуже страшно все виглядає на перший погляд, але знову ж таки тут треба ще провести ниточку аналізу, а що у нас? А у нас 50 мільярдів наступного року тільки наших грошей і щонайменше плюс 90, а то й 100 мільярдів допомоги. Це багато. Тобто не такий уже той чорт страшний, як його малюють. Чи є в них запас міцності? Звичайно, є. Неодноразово ми говорили, допоки можуть продавати на зовнішні ринки в першу чергу нафту, газ і взагалі матеріальні ресурси і мати валюту, допоки щось будуть робити у частині, що стосується ракетного озброєння. Однак величезний їхній склад, у першу чергу по бронетехніці і по артилерії, уже точно на 50% зменшився. Вони це прекрасно усвідомлюють. Мій особистий погляд, що я вже неодноразово цю позицію відстоював, що 2025 рік мав би бути завершальною фазою
цього раунду нашого силового протиборства. Вважаю, що якусь середину війни ми вже пройшли. Де ця середина війни, як її деталізувати до конкретної дати, даруйте, зараз цього зробити не зможу. Це буде зрозуміло тільки тоді, коли направду припиниться пряме воєнне боєзіткнення. Але знову ж таки, московити тверезо усвідомлюють, що наше з ними протиборство має екзистенційний характер, і вони закладають все, що можна закласти у воєнний бюджет. Правда, тут є ще один зріз. Якщо, попри те, що вони мають валюту, попри те, що вони це тримаються, на цьому все ж таки їм доведеться перекроювати бюджет. А тиск на населення таки буде наростати. І події із Курським плацдармом, коли, скажімо, на відміну від нас, коли вони окупували Херсон, масово вийшли люди на Майдани і скандували окупанту додому, то суджа показала, що їхнє населення дуже інертне, крайньо інертне. Але тим не менше оці їхні підспудні процеси негативу наростають, і ними може скористатися якась вежа Кремля. Дуже добре, ну як добре, я некоректно висловився. Є такий певний позитивізм у тому процесі, що росте мілітаризація. Чому? Бо саме мілітаризація у поєднанні із низькою ціною на нафту і угробила Радянський Союз. Отака певна циклічність. Сподіваємося, і це також буде приводом до того, що в них по-справжньому все почне погіршуватися наступного року. До речі, що цікаво, про Курський плацдарм активно сьогодні в ефірі говорив Соловйов, пропагандист, і Хадрьонок. І от вони згадували слова свого воєнного керівництва про те, що та пару днів, і ми звідти Збройні Сили України виштовхнемо, але виходить так, що вже майже 2 місяці Сили оборони України проводять там свою операцію. Ну і аналітики Інституту вивчення війни також говорять, що російські окупанти значно збільшили чисельність свого угруповання сил у Курській області, однак вони досі не можуть скористатися цією перевагою, щоб витіснити українські війська. А що їм заважає? Чи, можливо, чим ми їм заважаємо? Найголовніше – географія. Ті, хто задумав цю операцію, це, направду, люди, які прекрасно усвідомлюють, що таке оперативне мистецтво, і що таке тактика ведення бою, і що таке класична рекогносировка, тобто уміти оцінити рельєф як такий. Ну, ми живемо на суходолі, і бойові дії також відбуваються на суходолі. Курська область – це величезна мережа маленьких річок, підкреслюю, невеличких. І ми навчилися просто феноменально точно і якісно нищити їхні понтонні переправи. Плюс це велика мережа лісів і лісосмуг. Там не воюєшся. Можна воювати тільки великими рейдовими угрупами. Тобто швидко рухатися по дорогах і завдавати уражень. А як працювати на дорогах, ми навчилися ще на початку цієї війни. Направду і по Курському плацдармі, даруйте, що буду втретє заходити на те саме коло, але воно дуже важливо, теж буде діяти погода. Дотримаємося до сезону дощів, точно пройдемо зиму. Росіянам треба бити рівно один раз, вони другого шансу не матимуть. Чи вони наростили велике угруповання? 100%. За моїми підрахунками, я дуже ретельно це все прораховую, щонайменше 100 тисяч. Але є наступний нюанс. Забезпечити тих 100 тисяч повноцінно технікою, починаючи від бронетехніки, закінчуючи артилерію, не можуть і не зможуть. Якщо вийдуть на показники у 50-60% забезпечення, то це для них буде добре. Правда, знову ж таки, піхотні вали. Але тут уже не підеш валами, тому що це не місто, скажімо, той самий Вугледар чи той самий Бахмут. Тут треба діяти розосереджено. А в частині ведення розосередженого бою ми їх переважаємо кратно. Сьогодні вночі дрони СБУ, а також Сили спеціальних операцій і інших сил оборони атакували склади з КАБами росіян, стоянки літаків Су-35 і Су-34, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглебськ у Воронезькій області. А звідти ворог дуже активно бомбить КАБами українські міста. Ну, як ми бачимо, ось такі атаки на територію Російської Федерації, вони продовжуються попри якісь там погрози Путіна і крім того, вони ще є влучними. Пане Петре, те, що ми знищуємо літаки, стоянки цих літаків, це якась українська новітня зброя? Бо ж західні союзники навряд чи нам погодили. Чи все ж таки погодили і не оголошують?
Ні, я думаю, що це таки в першу чергу безпілотні системи, тому що якби прилетіло щось по-справжньому важке, то масштабування було б набагато більше. Все розходиться у бойовій частині. Нагадуємо, що важкі безпілотні системи, а скажімо, найкраще це розібрати на прикладі шахеда 136-го, це 50 кілограмів вибухівки. Є думка, бо знову ж таки тут також є певні моменти, і так хай воно і залишається, що наші безпілотні системи, такі як Сич чи Лютий, мають бойову частину дещо вище, що яка сягає навіть до 70 кілометрів, а може і 100. І це, направду, дуже добре. Однак балістика, важка балістика, в першу чергу Атакамс, це 220 кілограмів плюс. Це в 4 рази більше, а інколи в 5. А, скажімо, той самий Storm Shadow, це до 500 кілограмів, взагалі дуже багато. І одразу видно по типу пожежі, наскільки відбувся цей великий бадабум. Даруйте за таку, може, не зовсім коректну метафору. Тому на цю хвилину усе ж таки це безпілотні системи. До речі, сьогодні росіяни самі зранку зарефлексували, що як мінімум 270 безпілотників потрапило на територію Російської Федерації. Звичайно, вони то все позбивали, бо у них по-іншому не буває і бути не може. Але сам факт, що вони кажуть, що така велика кількість, є ознакою, що ми знайшли стратегічну несиметричну відповідь. Чи треба нищити бомбардувальники? Так, звичайно, є всього два способи. Отакі, як оцей, досягати їх на аеродромах і збивати у повітрі. Збивати у повітрі поки що не маємо чим. Я не відстежував ніде інформацію, що найбільш далекобідну ракету, яку може мати F-16 AIM-120 Абрам, нам надали. І ще одна така дуже важлива цифра, бо війна – це математика. Су-34-х вони за минулий рік поставили до строю всього-навсього 6 одиниць. А за цей рік ми підтверджено, гарантовано пошкоджили або їх знищили цілковито, ну, щонайменше півтора десятка. Це щонайменше, бо перевірка кожного борта – це дуже складна справа. Отже, маємо випереджальний рух уперед. А з огляду на те, що санкції все ж таки будуть діяти, хай повільно, але цей зашморг задушується, то будувати повноцінно таку авіацію їм все важче і важче. І їхня вартість однозначно буде зростати. То не дрони, то наші уламки літають на території Російської Федерації і потрапляють в склади, на стоянки літаків. До речі, про склад в Тихорецьку і в Торопці пишуть і у британському Міноборони. Там говорять про те, що ці удари по тих складах боєприпасів призведуть принаймні до короткострокових перебоїв у постачаннях снарядів на фронт для окупантів. І вже деякі Z-блогери скаржаться на те, що у них і справді не вистачає снарядів для артилерії. Пане Петре, а наскільки це помітно? Ви ж, можливо, спілкуєтеся з військовими, і якщо у окупантів десь менше використання зараз артилерійських снарядів, то чи можна сказати, на якій ділянці фронту? Найменше їх використовується на Курському плацдармі. У мене взагалі складається враження, що російське командування готове там відступити від завдання вибити нас звідти, а переконцентрувати ті самі сили, скажімо, на уже захопленому Вугледарському напрямку і спробувати розвинути ініціативу там. Це ще раз, це таке моє таке дуже обережне припущення, як буде. Не знаю, тепер за складами. Треба почути про жест доброї волі у Курській області. І таке може бути, чому ж ні? Тут ми ж розуміємо, що наша війна екзистенційного порядку, тисячу разів про це говорили, але тут ще дуже багато геополітики. Дуже багато. На нашому майданчику вирішується доля людства, я не перебільшую. Але ми чуточку повернемося до вашого головного питання. Добре, що склади почали горіти. Торопець – це, направду, фантастичний успіх. До 30 тисяч тонн боєприпасів – це неймовірно багато. Якщо, умовно, це тільки один 122 міліметр, тільки він один, щоб наш глядач чітко зрозумів, це 10 місяців бою. Це багато. Але подібних складів у європейській частині ще щонайменше 40, а дещо більше. І нагадаю, московити і досі залишаються найбільшим виробником боєприпасів до артилерії на планеті Земля. Поставили усе на конвеєр. На старті війни 125 тисяч боєприпасів на місяць, тепер десь до 170-180 підняли. Але, знову ж таки, за цей показник, на мій погляд, вони не вийдуть. The Guardian пише, що Володимир Зеленський сподівається силою зброї повернути усі втрачені Україною території. А на вашу думку, наскільки це взагалі реально? Бо, знову ж таки, пригадуючи інші слова президента, він казав, що деякі території ми можемо і силою дипломатії повернути. А якщо говорити про зброю, то яка зброя, якої кількості нам потрібна і чи можуть її все ж таки Україні передати?
А чого ж не можуть? Можуть. Питання лише психологічна риска, яку треба подолати в першу чергу американцям. Тільки їм. У них направду склади переповнені. Ракет Атакамс тільки одних різних модифікацій, більше 4000. Це фантастично багато. А чому моя вони улюблена говорять, ракет... що навпаки не вистачає в них цих ракет на складах? Елементарно просто, коли нема ухваленого рішення, що їм залишається робити? Ну що, це звичайний психологічний момент. Коли ви спілкуєтеся просто в діалозі з людиною на будь-яку тему, людина від вас щось хоче, але ви не готові їй це дати, то ви знайдете тисячу варіантів, щоб пояснити, чому ні. От вони теж люди, вони теж люди. Але як тільки це рішення буде ухвалене, сподіваємося, воно так і буде, то засипати нашого противника тисячами тонн боєприпасів можливо. Тут дещо вдамся знову в історичні паралелі. І цитування. Гельмут фон Мольтке, старший, унікальний вислів. Треба розгромити армію, а території повернуться самі. От тільки так і не інакше. І мимо є глибоке переконання, що такого поняття, як дипломатична формула, не існує у природі. Дипломати – лише посередники. Вони доводять рішення від центрів сил. Не інакше. Якщо і виходить у дипломатичну площину, то це означає, що з позиції сили, котра сторона має кращу позицію. Сподіваємося, що до точки, коли дійде дипломатична розмова, наша позиція буде набагато сильнішою. Вже 12 жовтня у Німеччині відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн», де будуть присутні і Байден, і канцлер Німеччини Шольц, і президент Франції Макрон, і прем'єр Британії Стармер. І взагалі голови усіх країн, які підтримують Україну в цьому форматі. Ну і також у Білому домі повідомили, що Байден та Зеленський у цей час проведуть зустріч в Німеччині, де, зокрема, продовжать обговорення плану перемоги. Чи може на цій зустрічі трапитись щось таке, що Байден ухвалить якесь рішення таке доленосне для України, ну і потім він уже собі спокійно піде у відставку? А чого ж не може? Все може статися. Люди можуть змінювати точку зору на діаметрально залічені години. Все залежить від того, як складається загальна кон'юнктура. Чи так буде, я не знаю. Найімовірніше, я буду дуже обережний у прогнозах, там відбудеться синхронізація посилення допомоги. Хоча, знову ж таки, в частині номенклатури, і тут дуже уважно, бо маю дуже негативний досвід, коли поважний майданчик, і я там веду розмову і кажу, що номенклатури новизни не будуть, а вони кажуть, Черник сказав, що зброї не буде. Це далеко не так. Ми на її вершині, можливо, розв'яжеться мішечок із кількістю ракет. Тому що атакамси у нас вже є, але їх малувато, особливо у касетній частині. Може, нарешті німці прокинуться, дадуть ракету «Таурус», хоча б я на неї не робив велику ставку, їх всього 600 одиниць виготовлено, якщо 320 дадуть, це погоди не роблять. А насправді вирішує питання велике ракетобомбове навантаження до F-16. Там колосально хороша номенклатура, починаючи від GBU-10, 12, 31, 38, і це невичерпний перелік вагою від 230 кілограмів до однієї тони. От якби оцю зброю нам почали засипати не поодинично, не поштучно, не по десятках і навіть не по сотнях, а щоб воно перейшло в тонаж, тобто умовно 10 тонн бомб, 30 тонн бомб, 50 тонн бомб. Отоді би можна казати, що можна щось по-справжньому змінювати на полі бою. Ну, в Генштабі сьогодні повідомили, що уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М» за допомогою ракет «Атакамс». Її знищення суттєво знижує здатність армії виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні балістичні цілі. Знищення РЛС створить повітряний коридор для ефективного використання таких крилатих ракет, як «Шторм Шедов» і «Скальп». А це, можливо, вже йде підготовка до отримання цих ракет? Ви так все гарно заакцентували, що я і не маю що додати. Повністю поділяю цю думку, іде підготовка до саме такого сценарію. Знову ж таки, відбувається експертування всіх цілей і всіх можливих напрямків і способів, що робити далі. Чи спрацює оцей сумненький ядерний шантаж, покаже час, але знову ж таки, тут треба піти від протилежного. Вони нібито цю доктрину модифікували, і з точки зору вже модифікації цієї доктрини, сьогодні зранку вони вже мали право застосувати ядерну зброю, бо знову якісь безпілотні системи через уламки, я дещо підтримую ваш психологічний контекст, завдали страшних уражень. Ну, а жупел залякування, де лежав, там і лежить.
Побачимо. До речі, дуже добре, що така установка відмінусувалася. Це величезні кошти. Будувати нові не зможуть. Їх всього 10 одиниць. І ще раз підтверджує, наскільки ми якісно навчилися обходити їхню систему протиповітряної оборони. Не кажучи про стратегічні комплекси, навіть такі як ОСА, Панцер С-14М, які, до речі, і покликані захищати саме такі установки, і своїм завданням чомусь не впоралися. У військово-морських силах ЗСУ повідомили про те, що наразі російські окупанти намагаються побудувати захисну споруду в районі Керченського мосту. Проте через сезон штормів це навряд чи вдасться їм зробити найближчим часом. Чи вважаєте ви, що це є опосередкованою ознакою того, що сили оборони України можуть вже готувати якусь атаку на Керченський міст і що він може все-таки бути зруйнований вже найближчим часом? І як, власне, цьому можуть допомогти природні явища? Ну, природні явища тут нам сильно і не допоможуть, скоріше навпаки, бо якщо шторми, то нашим безпілотним надводним системам буде дуже важко рухатися, а скоріше вже і не зможуть рухатися, все залежить того, які шторми, якого балу будуть, і яка буде за висока хвиля. Тому що безпілотна система Магора 5 чи Сі Бейбі, вона відносно невелика, і погода на неї точно впливає. Моя особиста позиція: якщо Кримський міст і буде знищений, то він буде знищений великим змішаним ударом. Підкреслюю, повторю вдруге, великим змішаним ударом балістики, крилатих ракет і безпілотників. Отут лежить філософія успіху. Але маю підкреслити, їх має бути багато. Один залп або навіть кілька залпів мають включати в себе не менше, ніж 50-70, а то й більше одиниць перелічної техніки. Пане Петре, я вам дуже дякую за інформацію, за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, підтримайте цю розмову своїми коментарями, ставте обов'язково вподобайки і пишіть, з якого міста, з якої країни нас дивитися. Нам дуже важливо це розуміти, знати і будемо розширювати нашу географію. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин, бережіть себе і до зустрічі.